Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сьогодні маємо дуже гарне свято – введення в храм Пресвятої Богородиці. Це свято є по-особливому для всіх. Це є свято по-особливому для священників, бо священники – це улюблені діти Пречистої. Але Пречиста зараз знаходиться в такому стані, у цей час, коли її вводять до храму, як маленька дитина, 3 роки. І от представте собі, батьки, що маєте дітей 3-річних, якби вам треба було би цю дитину віддати, ну не просто десь на якусь науку чи ще кудись, а в храм Божий, в монахи зразу, з 3 років, знаєте? І ось Пречиста Діва Марія вводиться в храм. Йоаким і Анна та ті, які не мали дітей. І вже так вони перед тим своїм народом відчували себе винуватими, бо євреї рахували, що якщо немає дітей, то кара Божа. Бог не хоче, щоб твій рід продовжувався. Але воно не так є. Бог має свій план для кожного із вас. І бачимо, що вже на схилі віку Йоаким і Анна народжують Пречисту Діву Марію. Але вони пообіцяли: Господи, як ти обдаруєш нас дитиною, бо ми хочемо мати наслідника. І як на дитину вони сподівалися, на хлопчика, бо ми чуємо, що він каже, як даш нам дитину, то ми пожертвуємо її Богові. Ясне діло, що це йшло мова про священника, що він буде левітом, що він буде священником, що він буде служити Богу. Народжується дівчинка. Але обіцянка є обіцянка. Ну, немалу дитину не віддадуть. І вже 3 роки, коли дитина навчилася ходити, навчилася говорити, її в 3 роки приводять до храму. Первосвященик її приймає і заводить до храму. І там вона перебуває аж до благовіщення, поки Господь посилає ангела-хоронителя, ангела до Марії, який має сповістити їй, що вона народить сина. І коли той ангел прийшов, 14 років. Боже, це такі страшні дати для нас, батьків, бо тому що в 3 роки віддає, в 14 років вона приходить до тата і до мами і каже, я вагітна. Ну, певно, що не до кожної вагітної в 14 років приходить ангел, ні? Ми говоримо про Пречисту Діву Марію, яка була в храмі Божому, в храмі, де до неї і прийшов ангел. Тому введення у храм Пресвятої Богородиці – це дійсно по-особливому важливе свято. І історія цього свята, вона така глибока, така зворушлива, щоб кожен із нас відчув себе хоча б поряд із Марією. Хоча б почути, бути поруч, відчути хоч трохи стан тої маленької дівчинки, яку вели в 3 роки до храму. Як вона там перебувала, як вона там молилася. І святий Євангеліє говорить сьогодні, що воно читається кожен раз на свято Пречистої Діви Марії, на любе свято, на покрови, на обведення, на благовіщення. І каже, що закінчується, що коли він це говорив, жінка, яка з-поміж народу, підняла голос і сказала, блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він сказав, блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Жінка сказала Святим Духом, що блаженне лоно, що тебе носило, маючи на увазі Пречисту Діву Марію. Блаженні груди, що тебе кормили, лоно, що тебе носило. Бо ти народила нам Спасителя. А Христос каже, блаженні ті, що слухають Слово Моє і зберігають його. Ми, коли слухаємо Слово Боже, ми уподібнюємося до Пречистої Діви Марії. Бо Пречиста Діва Марія в своїм лоні носила Ісуса Христа. І грудьми своїми годувала його. І ми можемо почути Слово Боже і носити його в своїй душі. І своїм досвідом накормити то Слово Боже і поділитися з ближнім. Пречиста Діва Марія віддала свого сина, і він проповідував, оздоровляв, спасав людей.
І ми можемо, прийнявши Слово Боже, через вухо, через слухання, тут його сформувати, стати іншим і народжувати Слово Боже, і ділитися з ним ближніми. Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він же сказав, блаженні всі, хто слухають Слово Боже і зберігають його. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!